триває реалізація масштабного проєкту, який фінансується урядом Канади, спільно з українськими партнерами та спрямований на розвиток плодового чимництва на півдні нашої країни. За два тижні в сусідній Одесі відбудеться черговий захід, котрий стане у пригоді виробникам цієї продукції, які бажають застосувати на практиці спосіб так званої холодної логістики. Одним з напрямків роботи українського проєкту «Бізнес-розвитку плодово-овочівництва» є проведення конференцій, в ході яких представники малого та середнього аграрного бізнесу отримують практичні рекомендації щодо початку і розвитку виробництва, способів збереження і транспортування продукції, пошуку ринків збуту, в тому числі недосяжних раніше, наприклад, в країнах Європейського Союзу. Я дуже вдячний канадському уряду проєкту, що це розвивається в Україні, що у нас є з вами змога отримати знання, подивитися, що є останнім, як воно все розвивається. І фактично це підтримка. Ми підтримуємо людей морально, де можна фізично і де можна фінансово. Однак вони відчувають це плече, відчувають, що за ними хтось стоїть, що їм допоможуть. Ця допомога надходить. 4 і 5 серпня в Одесі відбудеться конференція на тему «Холодна логістика». Основною метою заходу організатори оголосили надання експертної підтримки виробникам плодово-овочевої продукції, а також ознайомлення з технологіями та стандартами холодної логістики інших учасників – транспортних компаній, операторів холодних складів, експедиторів, сертифікаційних та інженірингових компаній тощо. Мероприятие скорее всеукраїнського масштабу, построєння цепочек холодних поставок. Холодна цепочка сама по собі – це спосіб, при котором товар может ехать дальше, который не уезжает за 150-300 километров. Не только Киев. Любая, в принципе, для любой продукции, в том числе и для украинской, достижима любая страна мира, любая точка на карте. Вопрос технологии, вопрос, кто покупатель, вопрос в том, где создается добавленная стоимость. Простими словами, перший етап процесу холодної логістики передбачає охолодження свіжих плодів, овочів та ягід до температури холодильника. 4 градуса – це границя, це бар'єр, відносно якої ніже цієї температури розвиття мікроорганізмів, запускаючих в процесі гнієння, дуже низьке. Все, що вище, просто лавинообразне. Знизити у продукту, який ми вибираємо, температуру ніже 4, ми отримуємо можливість вести його далі і зберігати в том виде, в котором мы с вами его собрали. Холодная логистика – это способ, при котором продукт не меняет своих свойств более длительное время. Вкотре нагадаємо, що подібні заходи надзвичайно актуальні, адже саме технологічна недосконалість вирощування та збереження продукції вітчизняних плодово-овочівників, складнощі з пошуком оптимального покупця і транспортуванням товарів продовжують гальмувати розвиток виробництва та освоєння нових ринків. Зараз, коли ми вимушені орієнтуватися на західний ринок, прогресс уже из категории желательного элемента становится элементом необходимым, потому что качество продукции должно соответствовать западным стандартам, а затраты на ее производство должны соответствовать нашим условиям, чтобы люди могли получать прибыль, а не просто, то, что называется, крутить ту же самую сумму денег, поливая землю потом. Отже, конференція «Холодна логістика» відбудеться 4 та 5 серпня в Одесі в готельному комплексі «Одеса». Федір Бондар, Артем Белівов, телевізійні новини Миколаївщини.